вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. Сьогодні ми з вами хвилюємось про те, як буде проведена виплата пенсії за січень 2017 року. Нам допоможе начальник головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Наталія Єфремова. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76-92-42. Телефонуйте нам, друзі, якщо у вас є питання. А ми з Наталією Василівною починаємо нашу розмову. Наталія Василівна, доброго дня. Доброго дня. Дозвольте привітати вас з наступаючим Новим роком. Дякую. До Нового року залишилося кілька днів, і хотілося б, щоб ці дні пройшли радісно. І якщо у вас є якась приємна новина, Наталія Василівна, будь ласка, поділитися з нею, з нашими глядачами, будь ласка. Шановні миколаївці, я щиро вітаю вас з наступаючими святами. І Новий рік, на який ми всі з надією дивимось, що прийде мир до наших домівок, в нашу Україну, і ми будемо з вами жити набагато краще. Ще знаю, що багато людей на Миколаївщині – це люди віруючі. І також тут з дня на день буде вже і різдвяні свята. Як я кажу, від 19 грудня до 19 січня всі новорічні свята з Святого Миколая і до Хрещення – це якісь сподівання, якісь надії. І хочу, щоб кожна ваша надія і сподівання на краще життя, воно виповнилось. Ми з вами розмовляли минулого разу про те, яким чином буде проведено перерахунок і виплата пенсії з нової мінімального прожиткового мінімуму для людей похилого віку з 1 грудня. Вона проведена, перерахунок проведено всім пенсіонерам, ми вже з вами казали, і з 330 тисяч, 250 тисяч пенсіонерів в Миколаївській області отримало підвищення з того мінімального прожиткового мінімуму. І по 25 грудня поточного року всі ці виплати успішно завершені. Але що стосується січневої виплати пенсії 2017 року? Розпочиная з 2015 грудня, з грудня місяця, ми виплачували наперед січневу 2016 року. І тоді багато пенсіонерів, які не отримали, не встигли їм повідомити на смски окремі банки, що на них чекає пенсія, що на них чекає вже в банку пенсії, можна прийти і отримати її, то ми вже цього разу, шановні глядачі, кажемо вам, що розпочата вже фінансування та виплата пенсій. Але вона пройде до 1 грудня, до 1 січня, профінансована банки по 15 число, по 15 січня включно. І поштові виплати – тих пенсіонерів, які отримують пенсію через поштове відділення, по 10 число включно вже профінансовано і буде організована перед святами ця виплата, то до 10 січня поштові пенсіонери, які через пошту отримують, будуть всі виплатами забезпечені. До 10 січня, так? Так, але зараз вони отримують їх. Якого пенсіонера не буде вдома, то по 5 січня пошта нам поверне списки тих осіб, яким не вручили ці поштові ці гроші на виплату січневої пенсії. Вони будуть нами зроблені в третю відомість і вони будуть виплачені до 25 січня уже 2017 року. Пенсіонери, які отримують через банки після 16 числа, вона буде їм виплачена день у день з 16 по 25 січня.
Ті ж, ну якби я вважаю шутливі розмови пенсіонерів, що це 13-та пенсія, то я вам кажу, 13-ї пенсії не буває. Пенсія виплачується місяць-місяць, але от як коли в пенсійному фонду знайшли додаткові гроші шляхом перевиконання бюджету країни, то і настала нагода виплатити достроково якусь частину пенсії. І люди її отримують. Я хочу сказати, що вже прийнято бюджет держави на 2017 рік. Що ж передбачено в цьому бюджеті? В цьому бюджеті передбачено, що в 2017 році ми теж двічі будемо перераховувати пенсію в зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму для людей похилого віку. Це з травня місяця розмір цієї мінімальної виплати буде 1312 гривень. З травня 2017-го, так? 17-го, так, я вибачаюся, обговорилась. І з 1 грудня 2017 року 1373. Як завжди, перерахунки пенсій буде проведено в автоматичному режимі. До нас звертаються люди, які по грудень місяць не отримали перерахунок пенсії, в зв'язку з чим це може бути. Ще раз наголошую, і два дні тому телефонував пенсіонер з Веселинова і каже, мені призначили ви пенсію? У мене 15 років страхового стажу, ви повинні мені сплачувати мінімалку. То кажу всім, я повторюю вже декілька раз на кожному ефірі, що якщо немає страхового стажу, на сьогодні виплата пенсії не буде проводитися в тій мінімальній виплаті, яка буде на сьогодні. Але в нього ж 15 років. 15 років, але ми рахуємо, як чоловіку йому треба 35. От ми з мінімалки прораховуємо на 35 років, а потім помножуємо на його 15, тобто у відсотковому еквіваленті визначаємо його долю в цій сумі, але виплачуємо не менше, ніж тої суми, коли він призначав. Він призначав, як коли прожитковий мінімум для людей похилого віку був 949 гривень. І на сьогодні поки що це буде так до тої зміни законодавчої норми, яка буде. Кабінет міністрів і міністр соціальної політики якби наголошує на тому, що буде проведена оптимізація. Є декілька варіантів оптимізації пенсії. Ми вже теж з вами балакали, що найкращий би варіант був всім перерахувати з розрахункової величини минулих років, як при призначенні пенсії це було дуже справедливе перерахування, але ми знаємо, що не настільки ми наповнили з вами бюджет держави і бюджет пенсійного фонду, щоб скористатись такою виплатою. У нас в законі було, але 2 роки вже призупинено, дія норми, що якщо темпи росту заробітної плати вище, ніж темпи росту пенсії, то на 20% цих темпів збільшується розмір пенсії. Ми вже, я ж повторююсь, 2 роки цю оптимізацію не робили. Вона пропонується, що буде зроблена, але на сьогодні тільки готується постанова Кабінету міністрів для проведення цієї роботи. Як коли вона буде зроблена, ми з вами знову зустрінемось і будемо це оговорювати. Немалі надії держава і уряд чекає від підвищення мінімальної заробітної плати. Я хочу наголосити на тому, що мінімальна заробітна плата з 1 січня піднялась до 3200, але мінімальний прожитковий
мінімум для осіб працюючого населення не піднявся. Він як був у грудні 1600, так і залишився. 1600 гривень прожитковий мінімум для працездатного населення. Але 3200 вже з 1 січня повинні всі установи, всі підприємства переглянути свої штатні нормативні суми, які у них є, і виплата повинна бути не менше, ніж 3200. На сьогодні об 11-й годині була селекторна нарада, проводив її Розенко Павло Валерійович, були міністри і представники освіти, охорони здоров'я, міністр соціальної політики Рева, був голова фіскальної служби Насіров, який теж наголошував нам на те, яким чином фіскальні служби працювати для того, щоб ми якомога більше легалізували заробітної плати, щоб вона вийшла з тіньової економіки, і з цієї суми не менше ніж 3200 були сплачені внески, єдині внески, які потім направляються на соціальні фонди і діляться на 4 фонди соціальні, які на сьогодні у нас працюють. Але ж, щоб вийшли з тіні від пенсійного фонду, це не залежить, Наталія Васильовна? Розумієте, на сьогодні наполягається, щоб в кожній обласній державній адміністрації, в районі та місцевих державних адміністрацій були створені робочі групи. І якщо в минулі роки не допускались до перевірки контролюючі органи, то на сьогодні постановами Кабінету міністрів вводиться, що Державна територіальна інспекція з праці має право прийти без попередження для перевірки виконання діючих норм трудового законодавства. І якщо будуть порушення, то будуть великі штрафи. Якщо у нас є теж документ, що контролюючі органи повинні попередити власника підприємства за 10 діб, то територіальні інспекції з праці мають право приходити без попередження. Ми вже практикували, що разом з цією інспекцією ходили і фіскальні службовці, і органи пенсійного фонду для того, щоб не відволікати підприємств, а більш налагоджено провести перевірку і обрахувати, чи вся праця легалізована, чи ні. Наталія Васильовна, у нас є дзвінок. Давайте послухаємо. Алло, говорите. Скажите, пожалуйста, мне вот в июне месяце будет 58 лет. У меня трудовой стаж всего 25 лет. Могу ли я себе купить вот этот трудовой стаж, вот эти 5 лет? Спасибо большое. Да, ви маєте право купити трудовий, ну це не трудовий стаж, це страховий стаж, є формули розрахунку і все. Але на сьогодні ви розумієте, що для вас це дуже велика сума. Ви, давайте ми з вами дочекаємось, може за місяць до вашого дня народження, вже ви вже маєте право подати до органів пенсійного фонду документи. Справа в тому, що якщо ви не маєте 30 років і у вас 25 років страхового стажу, ще ж пенсія залежить і від вашої заробітної плати. Для того, щоб ми порахували, скільки ж у вас коефіцієнту на заробітної плати і скільки ж ви будете отримувати пенсію, щоб ви виважено підійшли до цієї процедури. Я можу сказати, так, ви зараз можете прийти, обрахувати і сплатити, але я кажу вам, як людина, яка знає, звідки беруться гроші і куди вони направляються. Якщо у вас невелика була заробітна плата і платежі були з мінімальною, то, може, вам і немає сенсу на сьогодні проводити цю доплату.
Ви, мабуть, чули міністр соціальної політики, на сьогоднішній день висловлюється, що наступним кроком в пенсійному, так сказати, змінах має бути те, що люди повинні набрати 20 років страхового стажу з 2000 по 2020 рік. І якщо у когось не буде 20 цих років, то людина може це купити. Але це по 2020, і це тільки прогнози, якби, які вносяться. На сьогодні цього немає. Тому я вам раджу прийти на початку літа до органів пенсійного фонду, вам обрахують і запропонують, чи сплачувати, чи ви самі визначитесь, залишитись на тому розмірі пенсії, які вам запропонують. Спасибі, Наталія Васильівна. А ми продовжуємо. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76-92-42. Якщо у вас є питання, телефонуйте. Наталія Васильівна, будь ласка. Тож ми продовжуємо. Так, і хочу ще наголосити на тому, що працюючим пенсіонерам перерахунок з мінімального прожиткового мінімуму не проводився. Але хочу сказати всім, хто звільняється, що на наступний день після звільнення, ну, краще буде, що ви повинні зразу прийти до органів пенсійного фонду, написати заяву і принести копію трудової книжки, що ви вже звільнені, щоб вам провели розрахунок уже з останньої мінімальної заробітної плати, заробітного прожиткового мінімуму. У нас є дзвінок, послухаємо, так? Так. Алло. Алло. Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот как узнать, у меня 1600 пенсия, и мне в этом месяце, ну, не добавили, добавится мне пенсия или нет? Якщо вам в грудні місяці не проведена додатково, то до грудня місяця у вас залишалась в пенсійній виплаті, тобто ту суму, які пенсіонери отримують на руки, це називається не пенсія, а пенсійні виплати. Сама сума розрахунку пенсії там сидить в якійсь частині, а інше проводиться доплати, доплати по якимсь нормативним документам. І от якщо в цій сумі у вас була зафіксована індексація, то на суму підвищення ця індексація зменшується. Коли я сказала, що ми провели перерахунки з мінімального прожиткового мінімуму 330 тисячам пенсіонерам, а збільшення отримали тільки 250 тисяч, то це не значить, що іншим не було перераховано. Воно було перераховано, але перерахунок пішов всередині цієї пенсійної виплати. Ви можете дізнатись про це, або написавши листа, або зателефонувавши на гарячій лінії органів пенсійного фонду, і вам повідомлять, в якій сумі у вас було підвищення. Але якщо ви працюючий пенсіонер, то я вже наголошувала, що працюючим пенсіонерам перерахунку не було проведено. І вони повинні звернутися до органів пенсійного фонду лише після повного звільнення, щоб принести трудову книжку і показати, що людина розрахована. Ми з вами знаємо, що залишається на наступний рік. Всі чекали зміни, чи будуть, чи ні. І багато людей плутають, що податки з пенсії забрали, а у мене беруть. То я хочу сказати вам, що податки з пенсії не беруться. Пенсія працюючим пенсіонерам зменшується на 15% і виплачується в розмірі 85%. Але не менше, ніж 1840 гривень 50 копійок. Це 150% від мінімального прожиткового мінімуму. Тобто, якщо у нас 1247, то 150% – це і є 1870 гривень 50 копійок. І люди, які отримують більше, то вони
получається, у них зменшують на 15%, але не менше, ніж оця фіксована сума, яку ми платимо. Ну, це таке з 2016 року, так? Коли працюючим пенсіонерам стали зменшувати пенсію? З 15-го року, з 15-го року, а в 16-му вже податки, самі податки були відмінені з липня місяця. Але зменшення для працюючих пенсіонерів є. Можливо, в наступному році знову? Ну, я ж кажу, що ця норма не змінена в законі про бюджет, вона прописана і працюючі пенсіонери, які повинні отримувати більше, ніж 1870, будуть пенсія зменшена на 15%. У нас є дзвінок. Алло? Алло? Скажіть, будь ласка, ну, от це пенсію з 1 по 15 січня. Я получаю пенсію 14-го. Но мне не приходит повідомлення. Я пенсійний фонд дзвонила. Ви через який банк отримуєте? Приватбанк. Ви йдіть в Приватбанк сьогодні ввечері, завтра ви отримуєте свою пенсію. Вона профінансована по 15-й день включно. Так завтра сюди можна отримати, так? Да? Будь ласка. Будь ласка. Спасибо. Ще раз наголошую, в минулому році просто не сти... Розумієте, коли ми фінансуємо щоденно, на кожний день, то всі установи банків встигали набирати смски, вони ж набираються вручну. А коли за три дні приходиться виплачувати таку кількість, то просто працівники банків не встигають набрати повідомлення для того, щоб дати смс. Повідомлення. У нас є ще дзвінок. Алло, говоріть. Добрий день. Здравствуйте. Вот скажите, такой вопросик есть. Вы говорили, что работающие пенсионеры должны, когда работают, и пенсия должна быть у них выплачиваться 1876. А я вот получаю пенсию, начисленную мне в размере, получал до этого 1506. Но мне выплачивается 1400. Почему? Залиште, будь ласка, свою реквізити в апаратній. Ми вам зателефонуємо. Да, ви оставте свій номер телефону, будьте добрі, і нашому редактору, і потім вам дасть. Справа в тому, що, ну, я не можу сказати конкретно по цій особі, яка телефонувала, що в цьому випадку, але кажу для всіх пенсіонерів, що виплати пенсій перевіряються постійно. На сьогодні у нас працює аудиторська перевірка, будемо казати, в минулому це називалось контрольно-ревізійне управління по Миколаївській області, які перевіряють виплату пенсії в Миколаївській області. Теж управління соцзахисту перевіряють, наші працівники перевіряють. І коли кажуть, а от ви платили там декілька років, а на сьогодні зупиняєте чи зменшуєте, хочу наголосити, що у нас немає термінів перевірки. Ми можемо перевіряти тих пенсіонерів, яких призначено і у 80-ті роки, і в 70-ті. Тобто термінів, що то трогаємо, то не трогаємо. І сьогодні є така велика проблема, будемо казати, з перевірками довідок по заробітній платі, які нам надають пенсіонери для призначення, які видані до 2000 року. На жаль, цих підприємств уже немає, або не повністю здані документи в архів. І коли людина звільнялась, вона взяла якусь довідку, вважаємо, але по закону з жовтня 2011 року ми не маємо права брати ці довідки для розрахунку пенсій без спеціальної перевірки на місці з первинними документами. Якщо вони збігаються і
підтверджується, то ми беремо для нарахування. Якщо ні, то ми зменшуємо, якщо вважаємо, що ну, розглядаємо на комісіонно, в комісію входить не тільки працівники пенсійного фонду, а й профспілки, і працівники соцзахисту, і ми виводимо суми переплат, які потім у нас є стаття закону, яку ми утримуємо з пенсії не більше, ніж 20% від загальної виплати пенсійної, яка є у цієї людини. Наталія Васильівна, час нашого ефіру підійшов до кінця. Ми з вами в цьому році зустрічаємось в останній раз, сподіваємось на нові зустрічі. І зараз для глядачів слово для позитивної новини або позитивного якогось, якоїсь мрії. Я вважаю, що все ж таки всі платники внесків, єдиного внески, повинні розуміти, якщо будуть виплачувати, і держава на це спромоглась вже підняти мінімальну заробітну плату до 3200, і не тільки підняла, а й покаже, що це виплачується, то всі підприємці, всі роботодавці, які, у яких будуть люди працювати, то вже там піде конфлікт інтересів, бо людям буде бажано, щоб і сплатили і єдиний внесок за них, і на пенсію пішло, і в гаманець теж. Всього вам найкращого. Друзі, у нас в ефірі була начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. Ми з вами хвилювались, а зараз не хвилюйтесь, адже попереду Новий рік. Що то він нам принесе? Не хвилюйтесь. На все добре.